Живемо на валізах, каже журналістам Суспільного Сергій Гайдаренко, житель будинку номер 33 на вулиці Січі, що на острові Хортиця. За його словами, 14 будинків мають знести через будівництво мостів. Зараз основна проблема в тому, що представники служби автомобільних доріг, як вони говорять, що ми не розуміємо, що потрібно робити, як потрібно поступити з людьми, як придбати ці будинки і яким чином провести компенсацію чи заміну квадратних метрів, чи ще якийсь алгоритм дій придумати по відношенню до поселення. Не можуть знайти рішення відповідного із-за того, що у людей немає права власності на будинки. Раїса Заренко живе тут від народження, згадує. Поселення на острові Хортиця з'явилося 70 років тому. Будинки зводили працівники Центрального інституту механізації та електрифікації тваринництва з комплексом садів та ферм, який вже не працює. У цій межі ми працювали. Моя мама робила начальниця станції. Ось на Січі станція, тут вона працювала. Ми були маленькі, папа робив на коксохімії. І строїли дом, як могли, ліпили, що попало. І от я прожила, батьків нема, 74 роки, от живу тут. Строївся поселок, і батьки построїлися. Ми вже строїлися постійні. Тепер тут живе мій племянник і мої діти, дочка моя із сім'єю. Так, ось дивіться, оце зараз, оця в нас осталась, до якої ми добудували, а це була довоєнна, ну тут десь бомба впала і почала підходити вода, ну, да. Вона стала мокріть, ну її об'явили, як ви вже потім сказали, що сарай був, він жити не було, а вже сюди пристраювали. Це ще довоєнна, так? Так, то ще була довоєнна. Ніна Одинцова живе у своєму будинку понад півстоліття. Каже, спадщина від прадіда. Іншого житла немає, тож озвучена попередня сума компенсації від представників служби автодоріг в області не влаштовує. У нас є такі люди, в кого хата завалилася, хто за всі роки нічого їй не робив. От. А тоді так, на двір там якусь суму от посчитали, кількість хат. Ага. Неважно, чи вона хороша, чи вона завалилася. 13 мільйонів на всю вулицю. І скільки є, щоб рахувати це? Ну, десь як, щоб рахувати 14 будинків, це виходить там по 26. Ну, от як у нас 26 на оці три сім'ї, то що це вийде? Що можна за його купити? У нас на нашому адресі два будинки, окремих будинки, з окремими в'їздами, з окремими технічними паспортами. А нас вважають за один будинок. З нами проживає дочка з внуком. Сергій Гайдаренко каже, створити спільну робочу групу у Запорізькій міській раді обіцяли місяць тому у листопаді. До того часу жителі селища виконали необхідні умови. По проханню служби автомобільних доріг нас попросили створити нові технічні паспорти, так би мовити, обновити технічні паспорти. Ми це зробили за власні кошти, всі володіння зробили нові технічні паспорти. Ну, там близько 3000 гривень. І знову ми з новими технічними паспортами сидимо і жодних ні новин, жодної комунікації. Тим часом будівництво дороги триває, важка техніка наблизилася до будинків. От тріщина. І на потолку. На потолки. Проходить у мене ці будинки. Вон, якраз тріщина пішла. За словами голови облдержадміністрації Олександра Старуха, зараз спільно із Запорізькою міськрадою та службою автодоріг в області опрацьовують кілька варіантів вирішення цієї проблеми. Указом президента України ще в 2007 році Запорізькій міській раді доручено здійснити відселення людей, які потрапляють в тому числі в коридор забудови безпосередньо мостових переходів через річку Дніпро і острів Хортиця в місті Запоріжжя. На жаль, за 14 років міська влада не виконала цього пункту указу президента. Треба, щоб був кадастровий номер, щоб була земля і це майно було зареєстровано встановленому законом порядку. На жаль, цих трьох складових на даний момент немає. Служба автомобільних доріг на сьогодні опрацьовується внаслідок того, що, на жаль, за 14 років це питання не вирішено, внести зміни в законодавство діюче і намагатись вирішити іншим шляхом. Суспільне отримало відповідь на інформаційний запит від служби автомобільних доріг у Запорізькій області.
Мешканці не мають права власності на дані житлові будинки. У технічних паспортах БТІ вони вказані як користувачі. В зведеному кошторисному розрахунку вартості об'єкта будівництва передбачені кошти на знесення будівель, глава 1, які знаходяться в зоні будівництва з урахуванням компенсаційних виплат вартості житлових будинків, які підлягають знесенню. Служба автомобільних доріг у Запорізькій області може проводити компенсаційні виплати власникам нерухомого майна, проте право власності за користувачами житлових будинків по вулиці Січі не зареєстроване у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. В зв'язку з розташуванням на території Національного заповідника Хортиця. Станом на сьогодні процедура відчуження вище зазначених об'єктів нерухомого майна не визначена. Будівельні роботи на транспортній розв'язці номер 2 об'єкту будівництва будуть продовжені в наступному році. Також кореспонденти Суспільного 23 грудня надіслали інформаційний запит щодо механізму компенсації за житло будинків на вулиці Січі до Запорізької міської ради. Інна Халеп, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.